15 грудня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа відбулася передріздвяна зустріч семінарійної спільноти. Спочатку під час святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою та семінаристами і їх наставниками дякували Богу за благодаті, отримані впродовж року. Потім семінаристи запросили усіх на коротку, однак змістовну і зворушливу різдвяну виставу, яка цього року була присвячена актуальній темі – присутності Бога у час війни та страждань. Святкова зустріч продовжилася при вігілійному столі діленням обладкою та святковими побажаннями у співі колядок. На завершення зустрічі архієпископ М'ячеслав Мокшицький звернувся до присутніх із словами вдячності та батьківської радості з приводу того, що семінарія могла стати домом для тих, що втратили свої домівки через війну, а сьогодні в стінах семінарії віднайшли свою нову родину. Щоб за власним прикладом життя вони притягували інших на дорогу спасіння. Дорогі єпископи Едуарде, всечесні отці і богопосвячені особи, дорогі семінаристи, возлюблені у Христі брати і сестри. Ще один адвент – це ще один шанс, даний нам Богом. Це ще одне пригадування, що не можемо безвідповідально ставитися до часу, який є даром самого Господа, який приготовує нас на Різдво. Просимо, Господи, дозволу благати Тебе нашими молитвами, смиреннями і жертвами. І тоді, коли не рятують заслуги, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. Чадо всіх котрих Твої благодаті і вільшість цього світу завжди буде з Вами. Передайте один одному знак миру. Тіло Христа. Головне, щоб Ісус народився тут, у твоєму серці.
час, в яких ми маємо так багато запитань, але так мало відповідей. Можливо, цих відповідей є так мало, тому що ми неправильно ставимо ці питання. Тим, хто захищає нашу країну, тим, хто захищає ми в наших будинках. Ми зібралися тут, щоб споминати цю велику таємницю присутності Бога між нами.